На передовій за добу 11 ворожих атак. Під прицілом окупантів опинилися околиці 8 населених пунктів, четверо наших бійців поранені. Із мінометів 82-го калібру ворог обстріляв позиції наших військових поблизу Богданівки та Оріхового. А з початку нинішньої доби найманці вдарили з міномета 120-го калібру поблизу Кримського. Триває на передовій також снайперська атака ворога. Тим часом на Луганщині окупанти закривають шахти, аби розібрати все на брухт. Про все це далі у сюжеті. Не завжди шолом береже твоє життя, особливо у снайперських боях. Волонтерський фонд «Повернись живим» розповів історію снайпера Іллі, який несе службу в одному з підрозділів на Донецькому напрямку. Прибуваючи на позиції, Ілля зняв шолом, що захищав його від ворога, і поклав у сусідній отвір у стіні. Каже, було незручно, і в цей момент прилетіло саме по шолому. Результат ви бачите на фото. І спробуйте лише уявити, якби шолом був на голові. Ми би точно не змогли записати цю історію з перших вуст і в кращому випадку мали б ще одного важко пораненого. Але, на жаль, без постраждалих напередодні не обійшлося. Штаб повідомляє про одного пораненого і трьох армійців з бойовими травмуваннями. Як стало відомо фактам від радника голови Дніпропетровщини Тетяни Губи, бойове травмування – це бійці з опіками. Їх вчора військовим гелікоптером доправили до опікового центру Дніпра. Нині вони потребують допомоги. Пишу для тих волонтерів, хто питає, чим допомогти і допомагає. Потрібні три телефони з зарядними, медикаменти і запас штучної шкіри. Ксена шкіра є завдяки очільнику області Олександру Бондаренку і благодійникам. Один захисник в реанімації, двоє у відділенні, стан стабільний, в свідомості. Всього в опіковому центрі на лікуванні перебуває 5 захисників із району ООС. Загалом штаб ООС повідомив про 11 атак у зоні бойових дій. Під обстрілами опинилися околиці 8 населених пунктів. Прилетіла міна 82-го калібру. Попала в гілки і осколки розійшлися по посадці. Тим часом в окупованому місті Зоринць на Луганщині відбувається справжній бунт. Там понад півсотні гірників залізли у шахту «Ніканор-Нова» і вже шосту добу поспіль не повертаються на поверхню. Все через те, що окупанти хочуть закрити це підприємство. А це єдина шахта, яка працює у місті. І перша, яку відкрили в роки Незалежної України 1998 року. Тепер бойовики хочуть пустити її на брухт. Наш весь район останется без работы, потому что нашу шахту обслуживает народ всего района, Перевальского района. И остаются люди, столько людей остаются без работы, без ничего. Найближчим часом факти готують великий матеріал. Як в окупованому Донбасі, найманці запланували закрити до 80% шахт. Стежте за наступними випусками. Володимир Михайлов, Артур Турович, «Факти ICTV».